Гальцеве у вогняній блокаді. Тут перемир'ям і не пахне. Місто обстрілюють з градів та мінометів. Сьогодні зранку прямим влучанням снаряду зруйнований міський відділ міліції. На щастя, ніхто не постраждав. Кількість обстрілів у цьому районі протягом доби зашкалює 88. Гатять бойовики по Чорнухіному, його штурмували тричі. Село фактично заблоковане. Також під вогнем Попасна, Санжарівка та Золоте. Терористи гатили з усіх видів зброї. На Маріупольському напрямку з танків обстріляли Широкине. За інформацією кризового центру оборони Маріуполя, загинуло 5 армійців полку «Азов», ще 20 поранені. Противник скористався режимом припинення вогню та підтягнув бронетехніку до лінії розмежування. Сьогодні вночі зі стрілецької зброї та градів стріляли по Кряківці та Новотошківському. За добу терористи 112 разів порушували перемир'я. Відносно зменшилася активність бойовиків лише поблизу Донецька та Луганська. За оперативними даними, терористи від своїх кураторів отримали наказ за будь-яку ціну взяти Дебальцеве та спровокувати наших військових. В той же час інтенсивність обстрілів позицій сил АТО дещо зменшилася на Луганському і Донецькому напрямках. Противник в основному обстрілив зі стрілецької зброї та гранатометів. Постраждали Тошківка, Опет, Новотошківське. Новотошківку обстріляли вчора близько 15-ї години з мінометів. 5 снарядів вибухнули у центрі поблизу будинку культури якраз тоді, коли там роздавали гуманітарну допомогу, повідомляє голова Луганської ОДА Геннадій Москаль. На щастя, ніхто не постраждав. У місті Щастя довелося евакуювати хворих із міської лікарні до інших медзакладів області. Внаслідок одного з останніх обстрілів будівлю було пошкоджено. Проводити лікування в нинішніх умовах практично неможливо. Втім, деякі відділення продовжують приймати хворих, і найближчим часом у лікарні планують повернутися до нормальної роботи.